Він був талановитим актором та щирою людиною. Так згадують Михайла Безпалька, який більшу частину свого життя віддав сцені у Тернопільському драмтеатрі. Він зіграв сотні ролей і став рекордсменом України за кількістю новорічних ранків у ролі Діда Мороза. У 2020 році став головним Миколаєм України на відкритті ялинки у столиці. Серце актора зупинилося на 86-му році життя. Поховали митця 4 серпня. Віддати шану другу, колезі, родичу зібралися десятки людей. Народний артист України В'ячеслав Хім'як пригадує, як Михайло Безпалько завжди допомагав та підтримував. Був не лише неймовірним актором, але й людиною з великої літери. У нього не було відмови людям. Він дуже був відданий отому людському обов'язку, якщо так можна сказати. Просто відданий був, знаєте, бо він людина. Він вмів дуже вводитись на ролі. Але найголовніша в ньому риса, що він служив людям, і він цього не приховував. Останню свою роль Михайло Безпалько зіграв у музичній комедії «Як наші діди порубкували» у рамках бенефісу до свого 85-річчя у червні цього року. Він наче відчував, що йому треба зібрати публіку і колектив на свою таку фієсту. Відчував, я йому допомагав і організовувати в деякій мірі цей бенефіс. У Михайла Безпалька залишилася дружина, двоє дітей, онуки. Чоловік встиг стати навіть прадідусем. Він прекрасна людина, прекрасний актор, чудовий сім'янин. Я висловлю щирі співчуття родині, шанувальникам театру, його друзям. Він прекрасний Дід Мороз був багаторічний, Святий Миколай. Вічна та світла пам'ять Михайлу Безпальку.